20 хвилин на перегляд серіалу, 40 для читання. Так в Хмельницькому розпочала роботу школа успіху. Богдана давно чекала такої можливості та радіє, що опинилася серед 40 щасливчиків учасників тренінгу. 3 дні вони будуть навчатися продуктивно використовувати свій час. Я заповнила анкету, прийшла відбір, і от я в числі щасливчиків, які змогли потрапити на цей проект. Хочу навчитися організовувати свій робочий день, щоб він був більш продуктивний. В майбутньому буду організовувати свої проекти. Організатори розповідають, тренінг організований задля того, аби досвідчені волонтери навчили волонтерів-початківців. Це наш перший великий проект. На нього запрошено 40 людей. Це хмельничани, а також запрошені гості з інших міст України. Родзинкою цієї школи є запрошені волонтери ІВС та з Корпусу миру. Багато людей вважають себе волонтерами, але, на жаль, не знають, як правильно цим бути. Ми навчаємо сам для того, щоб їх діяльність волонтерська була успішна. Тобто волонтери навчають волонтерів? Так, волонтери навчають волонтерів. Своїми секретами з хмельничанами та учасниками з інших областей поділилися й гості з Європи, а також провідні піар-менеджери, які пройшли підготовку за кордоном. Я буду говорити про те, як вести сторінки в соцмережах, а саме ВКонтакті, Фейсбуці, тому що ми думаємо, що кожен член нашої школи, він потенційний активіст, потенційний організатор своєї громадської організації і буде розповідати про те, що він робить. І важливо, щоб це було грамотно, щоб це було красиво, візуально гарно. Ти дізнаєшся про якусь програму, потім захоплюєшся людьми, які роблять щось класне, щось корисне для суспільства. І один, два, три – ти вже волонтер. У подальшому волонтери-вчителі сподіваються співпрацювати з випускниками своєї школи, у тому числі і започаткувати нові тренінги. Владислав Васильчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.